Волинської сотні. Ну, мені цікаво, чому так сталося. І... Який документ? Що? Прошу, досить. Про державну реєстрацію медичну. Ні, ну це ваш документ, так я зрозумів. Наш Буковинська сотня за свободу. У нас є різниця. Можна я відповім на це питання? Виходить така ситуація, що незрозуміння по цьому поводу. У вас громадська організація Буковинська сотня. Тут Буковинська сотня самооборони. Власне, в чому проблема? Буковинська сотня. Бачите, назва одна і та сама. Виникає. А в грудні місяці, коли була революція і коли вона функціонувала в Києві? Ну, вона зареєстрована сьогодні річно? Вона реєструється зараз. Реєструється, все повністю. Ви, як ви бачите, щоб ви організації працювали під одною? Можна я відповім на це питання? Я поясню. Ми всі знаємо, що з часів помаранчевої революції. Хто робить революцію, хто її планує і хто нею користається. На даний момент зараз є журналісти і бачать, хто скористався частково революцією. Щоб ми вже не будемо говорити про тих, хто бореться за владу. Я син Василя Олександровича, на Майдані. Але насправді. Чоловік, я звертаюся до сотні, я користаюся чимось? Та ми ні. Чи може хтось користався? Тим, що я? Власне, що я користаюся? Чим я користаюся? Я до вас прийшов на мене і спитав. Шановні друзі, є журналістка, яка була з нами на Майдані і бачила, як Буковинська сотня проводила роботу. Саме головна робота, ми показували всій Україні, що таке Буковина. Коли Ірина Фаріон виступала на сцені, коли вона сказала, що закоплені облдержадміністрації Львівська, Франківська, і коли вона сказала Буковинська, то половину Майдану кричала «Буковина, Чернівці». Хто це гасло придумав? От є журналіст Галина Єреміця. От вона знає, що ми йшли і ми кричали «Буковина, Чернівці, сотня Буковини, сила України, буковинці вже тут, Януковичу капут». Це наші гасла, це ми їх придумували. А назва «Буковинська сотня» пішла від чого? У нас в Палаці Свобода було дуже багато всяких областей з України. Але дивіться, Львів мав назву свою «Львівська сотня». Волинь, звісно, хоча у них є свій обласний центр, там Рівне, то вони називаються Волинь. Так само ми, чернівці, маємо таку назву другу, як Буковинська. Звичайно, першочергова назва була Чернівецька сотня. Але в зв'язку з тим, що, ви розумієте, Чернівецька область, вона маленька. Порівняно з тими областями, як Івано-Франківська, де було 700-800 чоловік, тобто 7-8 сотень, наша Буковинська сотня ледве набирала там до сотні в гарячі часи. Але справа в тому, я вам хочу сказати, не справа в кількості, справа в якості. І Буковинська сотня якраз в Палаці Свобода, тобто жовтневий, який ми перейменували на Свобода, саме Буковинська сотня поклала себе на такий шабель, що з ними рахувалися. Коли була нарада сотників, коли питалися, як діяти завтра, то ніколи не було такого, щоб не спиталися, а як Буковина вважає? Тому що багато гасел, які, ну звісно, нам за довгий період вже хотілося нових гасел. І якраз оці гасла, ми, хоч і маленька така область, але давали ті нові гасла. У нас люди дуже талановиті, дуже здібні. І ми показували себе в різних сферах, про що я тільки що і казав, що ми працювали скрізь. Як про мене, пан Юра, скажіть, будь ласка, роботи на громадському середовищі вистачає всім? Вистачає? Так давайте працювати. Ви підійшли до нас із запитанням. Запитанням яким? Стосовно Буковинської сотні. Так, назви, тому що виникають певні нюанси. Ми пояснили вам, Буковинська сотня реєструється зараз і буде назва, яка відрізняється від вас. Ви ж на Майдані були не одні. Ми ж не створили. Ви були не одні на Майдані? Ну ми ж і не... І що були люди? Так, звичайно. Хто мішав зарегіструвати вашу назву? Стосовно реєстрації і стосовно... Можна я відповім? Пожалуйста, скажіть. Коли люди займалися паперовими роботою своєю паперовою, ми займалися чаруванням. У мене є на даний момент звернення міліції, працівників міліції про допомогу нести чергування. На той момент, коли люди займалися паперовими своїми роботами, ми займалися тим,
щоб нести чергування по місту і обороняли, захищали людей. Ми не використовували свій стан на паперах, ми не захищали себе, ми захищали людей. Люди, які використовують зараз пана Юрія, танцюючи на кістках смертей людей, які там загинули, вони хочуть просто зараз поставити нас під сумнів. Повірте мені, це не є люди чесні. Це не чесні. Ми живемо в правовому государстві. Ми живемо. І, але наскільки я бачу, що це наше правове государство. Так, смотрите, ваш місток, це моя фамілія, я захищала государственну адміністрацію. Якщо не то, що я там був, то в даний момент є сенс обговорювати спільні дії. Є Буковинська сотня громадська організація, є Буковинська сотня самооборони, яка буде зареєстрована, і інші, є інші структури, які мають вступити. Право від нашого імені підписувати будь-які від вашої імені. Помните, я перейшов жодного лідера. Ми створені, ця Буковинська сотня. Які були підписані? На Київському Майдані підписували. На Київському Майдані жодних документів, якого плану не було підписано. Ну, я хочу вам відповісти на ваше питання. Покажіть документи. Ця Буковинська сотня, вона була створена під прапором в Києві на Майдані. Той прапор привезли до нас і передали особливо мені руки. Він зараз знаходиться у нас в казармі. Прапор той, який пройшов, кров і вогонь. І ви хочете усумніватися, що хто в нашій Буковинській сотні? Ми не сумніваємося. Ми кажемо, що треба діяти. Тому для чого ви тоді не виконуєте? Давайте, давайте, давайте.